В неділю 16 січня у селі Біловарці провели громадське обговорення щодо початку процедури реорганізації Біловарського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів Бедевлянської сільської ради шляхом приєднання до Бедевлянського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Мета була сьогоднішнього зібрання – виконання норми Закону України про освіту, Закону України про повну освіту, Закону України про місцеве самоврядування щодо громадського обговорення щодо процедури реорганізації Біловарського закладу. Спочатку, як почалося громадське обговорення, були дискусії, були непорозуміння, але на кінець, я так зрозумів, що порозуміння знайдено. Жителі громади активно обговорювали це питання, виступали, висловлювали свої позиції і бачення подальшої долі закладу. Розділилися на тих, хто за, і тих, хто проти реорганізації. Однак остаточне рішення стосовно цього питання прийматимуть на черговій сесії. Згідно закону України про місцеве самоврядування і про статут Бедевлянської сільської ради, законодавець нам роз'яснює, що процедуру реорганізації, ліквідації чи створення має право лише засновник. І такі громадські обговорення, вони носять як рекомендаційний характер. Тобто, по сьогоднішньому громадському обговоренню буде написано висновок, висновок буде поданий на селищну раду, і по даному висновку буде прийматися рішення. Заклад загальної середньої освіти. На даний час це заклад, який необхідно з 28 вересня 2022 року привести у відповідність. Тобто реорганізувати. Директор закладу категорично проти реорганізації. Вважає, що їх школа повинна існувати виключно у статусі опорного закладу і аж ніяк не філії. Ми маємо право на існування як окрема юридична особа. Для того насамперед, щоб надавати якісні освітні послуги нашим учням. Запросили на громадське слухання і директора департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації, адже в даному закладі ініціюється створення всеукраїнського педагогічного експерименту. Я за такий проект, тому що він потрібний для цієї територіальної громади, тому що це така ізюминка, яка змотивує вчителів, змотивує колектив, змотивує учнів для того, щоб трошки престижність цієї територіальної громади і саме школи підняти для освіти. Варто зазначити, що не йде мова про ліквідацію навчального закладу. Незалежно від того, функціонуватиме він як філія чи як опорний заклад. Тут є все для того, щоб надавати якісні освітні послуги і в подальшому. Школа залишається, контингент вчителів залишається, контингент учнів залишиться. Ну, я думаю, що спромогнеться сама громада для того, щоб така школа дійсно як філія проіснувала в самостійному режимі. Тому що вони мають, по-перше, і всеукраїнський цей експеримент, який підсилює їх значущість. Так? І для того, щоб цей експеримент не був тільки, я знову повторюся, тільки в цій школі, але він був і в інших школах. Тому що це важливо, тому що мова йде про екологічний напрям, правовий напрям. Тож, як визначить долю навчального закладу, функціонуватиме він у статусі філії чи опорного закладу, в об'єднанні вбачається багато плюсів. А скільки б дискусій не виникало в громаді, залишається сподіватися, що вони врешті-решт знайдуть компроміс. Адже головне, що школа не закривається, продовжує своє функціонування, міняючи при цьому виключно статус.